Сьогодні в програмі нові виробничі потужності та додаткові робочі місця, розвиток області. Разом із контролерами за порядком в електротранспорті будуть стежити активісти. Нові дерева на Львівщині висаджують ліси. Підсумовуємо п'ятницю в ефірі новини «Вечір добрий». Місто очистять від сміття. У Львові підписали відповідний меморандум. Відтак, 19 міських рад області протягом 2 років прийматимуть на свої полігони львівське сміття. Більше розкаже Олена Данило. Гроші за сміття. Міста, на полігони яких звозитимуть відходи від міської та обласної рад, отримуватимуть 2 роки по 100 мільйонів гривень. Передбачені кошти спрямують не лише на упорядкування полігонів, частину з них витратять на вирішення соціальних проблем цих міст. Ми з місцевого бюджету готові виділити орієнтовно 70 мільйонів гривень для того, щоб привести до пуття полігони, які знаходяться в Львівській області, в не самому хорошому стані. Згідно з документом, Львівська облдержадміністрація зобов'язана створити громадську раду, яка контролюватиме вивезення відходів зі Львова. Ми вважаємо, що залучивши громадських активістів і створивши громадську наглядову раду, ми в той же час будемо мати майданчик, на якому будуть публічно вирішуватись і публічно врегульовуватися всі проблеми. Найбільшу кількість сміття звозитимуть у Новояворівськ, Самбір, Миколаїв та Червоноград. Деякі з цих міст і раніше приймали відходи зі Львова. За цих 11 місяців ми прийняли близько 1500 тонн саме з міста Львова. Чому ми долучилися, як я вже говорив сьогодні, це перше, це Львів, це столиця нашого краю Львівщини. Другий момент, місто Червоноград вже через таку історію проходило в 90-х роках. Документ є, але ще не почав діяти. Більша частина сміттєвих майданчиків у місті і надалі залишається переповненою. Вчора, на диво, в нас вивезли сміття. Це була така радість, тому що це відбувається раз в місяць періодично, і то через те, що це ти дзвониш кожного дня на гарячій лінії там уряду, області, міста, і ніхто на нас, на жаль, не реагує. Так що просили ці контейнери взагалі звідси забрати, тому що тут гуляють діти, а тут гуляють щурі. Сміття вивозять незадовільно. Біля смітників купи сміття, смердить, собаки бродячі посходилися. Я боюся, що в мене діти гуляють, щоб їх не покусали. Останній тиждень ситуація значно погіршилася. Ви бачите, що тут не вивозять зовсім. Я зі свого боку стараюся сортувати, тому що це зменшує кількість сміття, але не завжди це працює. Загалом полігони області відтепер мають щодоби приймати майже 600 тонн львівського сміття. Така допомога триватиме 24 місяці. Міські чиновники обіцяють, за цей час у Львові має з'явитися сміттєпереробний комплекс із глибинною переробкою відходів. Олена Данило, Ірина Бочинська, новини. Дороги Львівщини найбільше ремонтують. У Кабміні вже затвердили перелік доріг, що підлягають ремонту. Відтак, згідно з документом, дорожники області мають можливість взятися не лише за ямковий, а й за капітальний, поточний та середній ремонти автотрас. За словами віце-прем'єра, в Україні потрібно замінити понад 60% дорожнього покриття. Лише за минулий рік відновили у 6 разів більше автошляхів, аніж поза торік, резюмував Володимир Кістіон. Хочемо консолідувати біля 30 мільярдів гривень на українські дороги. Також хотів би сказати, що ви в 2017 році, як на роботи розпочаті, набагато раніше, на календарі ще квітень місяць, а роботи ведуться і ведуться досить потужно. Якщо ви задасте питання, подобаються ли нам ті темпи, ні, не подобаються. Але є досить позитивні приклади по регіонам, в тому числі, в першу чергу, це Львівська область. Ми маємо сумарно на території Львівщини 2,5 мільярди на реалізацію дорожньої програми. Нам необхідно, і ми сподіваємося на допомогу уряду і на додаткове фінансування, як мінімум 4,5 мільярди, щоб ми завершили капітальний і поточно-середній ремонт доріг державного значення і мали відремонтованими всі напрямки від Львова по радіалу і до кордонів нашої держави. Окрім доріг області та сміттєвих питань Львова, віце-прем'єр-міністр України Володимир Кістіон запустив нові виробничі потужності на заводі у Новому Роздолі. Іноземне підприємство спеціалізується на кабельній продукції до німецьких автомобілів та нараховує майже 1500 працівників. Наразі штат із запуском чергової лінії планують збільшити.
Міжнародні інвестиції на Львівщині лише за минулий рік в області відкрили понад півсотні підприємств. Окрім того, вже функціонуючі холдинги запускають додаткові потужності, кажуть фахівці. Збільшення потужності виробництва – це додаткова цеглина в розвиток української економіки, збільшення українського бюджету, збільшення робочих місць в нашій державі. Відповідно, це здобуток, сімейний достаток кожного громадянина, кожної сім'ї. Окрім профільного виробництва кабельної продукції, підприємство займається конструюванням та виготовленням обладнання для своїх потреб. І також незабаром і продаватимуть спецтехніку, вироблену українцями. Тут працює конструкторське бюро. І ми сьогодні здійснили пуск верстату, який розроблений в Україні і який продається не тільки для компанії ОТВ Електрик, а який продається також для інших компаній. І ми переконані, що такі кроки, вони дадуть можливість повернути Україні місце не просто в ручному розподілі праці, а в високотехнологічному виробництві. За словами керівника німецького підприємства, на заводі виготовили автоматичні та напівавтоматичні лінії та інше технологічне обладнання, що за своєю продуктивністю та якістю не поступається флагманам європейського приладобудування, тож запевняють, інвестувати в Україну вигідно. Ці потужності відповідають європейському рівню, і ми будемо їх збільшувати і продовжувати інвестувати. Наразі підприємство в Україні є найбільшою філією в Європі. Для початку ми прийшли сюди через дешевий ресурс, однак тепер праця українців ціниться більше, бо ми вийшли на новий рівень. Українські посадовці, в свою чергу, твердять, збільшення об'ємів виробництва на цьому підприємстві збільшить доходи до бюджетів всіх рівнів, а ці кошти спрямують на додаткове фінансування ремонту доріг. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, новини. В електротранспорті Львова ловитимуть зайців. Виконавчий комітет міської ради погодив реєстрацію формування «Патріот» із охорони порядку в громадському транспорті. Відтепер контролери співпрацюватимуть із працівниками Львівелектротрансу. Вони підтримуватимуть правопорядок у трамваях та тролейбусах, зокрема, допомагатимуть контролерам. Це громадське формування з охорони громадського порядку «Патріоти». Воно буде співпрацювати з нашим «Львівелектротранс» стосовно тримання в порядку в перевезенні пасажирів електротранспорту. Накладати штраф, згідно, знову ж таки, з рішенням виконкому, має право уповноважені постої особи «Львівелектротрансу». Вони будуть просто разом з контролерами їздити, слідкувати за дотриманням громадського порядку. Про весняні роботи у лісництвах, виставку вишиванок та новини спорту – це, з-поміж іншого, вже за мить не пропустіть. У Львові презентували здобутки професійно-технічних закладів області. На виставці усі охочі ознайомилися із досягненнями студентів у різноманітних галузях. Захід відбувається щорічно для підготовки молоді до вибору майбутнього ремесла. Богдан – майбутній коваль. Хлопець сам обрав таку професію. Каже, саме таких спеціалістів зараз дуже не вистачає. Зараз дефіцитна професія, бо брами, ворота всякі, фіртки, лавки – все дороге. Зараз ковалів на наш час зараз мало. Аби ознайомити людей з досягненнями професійно-технічної освіти, у Львові традиційно відкрили виставку «Великодні дзвони». Тут можна побачити усю сферу студентської та учнівської творчості – від ковальства та різьби по дереву до показу моделей жіночого та чоловічого одягу. На сьогоднішній день тут присутні представники 26 навчальних професійно-технічних закладів області. Це традиційна виставка, яка пов'язана, яка демонструє досягнення і здобутки професійно-технічних закладів, і вона вносить такий профорієнтаційний характер. А тут представлені різноманітні смаколики, які готували майбутні кондитери. Викладачі зазначають, зараз така професія дуже популярна серед молоді. Кухар-кондитер взагалі дуже сучасна професія. Дуже багато діток в нас приїжджають з інших міст, в нас в групі навчаються, дуже багато діток з Закарпаття, наприклад, приїжджають, з Волинської області у нас і дітки. Саме робітничі професії зараз є дуже затребуваними серед роботодавців, адже лише за останній рік на Львівщині відкрили 50 нових підприємств, а цього року планують відкрити ще більше. До слова, «Великодні дзвони» організовують щорічно, щоб мотивувати творчу молодь обрати майбутній фах. Анастасія Бахур, Назар Петуляк, новини. На Львівщині висаджують лісові культури. Аби зберегти ліс та допомогти йому рости, проводять роботи із штучного створення насаджень. Воно застосовується на лісокультурних площах, де не передбачається природнього відновлення.
Лісники Раваровського лісгоспу проводять один із найважливіших етапів своєї роботи – садіння лісу. Цьогоріч планують відновити 160 гектарів лісових культур. Аби відновити ліс, проводять роботи і штучного створення лісових насаджень. Спочатку збирають насіння, потім вирощують саджанці, а через рік або два починають посадку лісових культур. Ще їх ліс починається з розсадника, тому що помилкова ота думка, що ліс сам по собі росте. Буду казати, кущі самі по собі ростуть, щоб був гарний ліс, мусимо садити і мусимо сіяти, потім садити, а ще пізніше доглядати. Саджанці вирощують у спеціально обладнаному розсаднику, де лісники створили усі необхідні умови. Ми заготовляємо порядка 2,5 тонни жовудя, дуба звичайного, 50-60 кілограм сосни звичайної, 20 кілограм смереки, а також ялицю білу, бук лісовий. Ми висиваємо в своїх розсадниках, яких рахується 1,5 гектара. Вирощуємо щорічно 1,5 мільйона сіянців та саджанців основних лісотворчих порід. У лісовому фонді підприємства переважають насадження сосни, дуба, вільхи, бука та модрини. Загалом відсоток приживлюваності лісових культур Раваруського лісгоспу дуже висока, розповідають лісничі – більше 90%. Мартенко, Тарас Фомін, новини. Львів театральний стартував відбірковий етап всеукраїнського театрального фестивалю «Art Ukraine». У цьому турі конкурсу змагатимуться 22 театри із 21 області. До другого етапу війдуть лише 3 театральні колективи. Переможці відбіркового туру визначатимуть глядачі, а вже головного тріумфатора фестивалю обиратиме професійне журі. Львів представлений виставою «Лісова пісня» Академічного театру імені Леся Курбаса. Лісова, в принципі, це одна з, я точно знаю, що це одна з вистав, на яку в першу чергу і глядач добре реагує, на яку глядач йде, і завдяки якій ми маємо дуже хороші відгуки. Цей проєкт не тільки має на меті висвітлити театральну сторону життя суспільства, але й показати зріз мислення населення, що зараз все-таки цікавить людей, більше культурні питання чи питання виживання. Культурний простір Донбасу у Львові. В музеї Івана Франка відкрили виставку «Майстрині з Донеччини» Людмили Огнєвої. З нами Бог і Україна. Пані Людмила, вимушена переселенка з рідного Донецька, переїхала до Києва та продовжила активну творчу діяльність. Вона розшукує, вивчає та власноруч відтворює на полотні вишиті мініатюри, узори рушників та фрагменти одягу видатних українців. Навіть є у вишивці орнаменти, які мають назву полубочин орнамент, гетьманський орнамент, мазепинський орнамент, є орнамент дубушевий. От саме за цими ознаками я б почала збирати інформацію. І перші мої брошурочки, вони були саме про них, і ви їх бачите в експозиції. Для нас не було жодного сумніву, що ця виставка повинна бути в нас, і ми просили про це, дуже швидко знайшли спільну мову, і в рекордні терміни, правда, пані Людмила, так? Ми її змонтували завдяки усьому колективу музею. У нас все про події дня, що минає. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Тиждень, звично, підсумуємо вже завтра о 20:30 у протижні, а за мить про основне зі світу спорту розповість Ольга Білоган. Тож не пропустіть. Тепла вам та любові. Дякую, що з нами. До зустрічі. Новини спорту в ефірі на ТРК «Львів». Мої вітання. Завтра у Києві стартує перший тур чемпіонату України з регбі-7. Львівські «Соколята» налаштовані на перемогу. На останньому тренуванні докладають максимум зусиль, слухають настанови тренера та допрацьовують найбільш напружені моменти.
На чемпіонаті України львівські соколята готові скласти конкуренцію чинному чемпіону Харківському Олімпу. Минулого року РК «Сокіл» посів четверте місце в турнірній таблиці. Але після багатьох наполегливих тренувань хлопці збираються вийти в лідери. Досі перед стартовим, як то кажеться, знаходимося. У нас відбудеться перший тур Суперліги з регбі-7 в Києві. Готуємося до цих змагань. 10 команд зійдуться в щорічній боротьбі за першість. Львів'яни мають гарні шанси на перемогу. Останнє тренування перед грою дуже важливе для соколів. Вони уважно слухають настанови тренера, відпрацьовують найделікатніші різноманітні тактичні схеми. Зараз ми останнє тренування маємо перед виїздом в Київ, де буде перший тур Суперліги з регбі-7. 10 команд буде. Ми вже знаємо, з ким буде грати. Це з Одесою, Кривим Рогом і Рівним. Як завжди, у соколят перед грою бойовий дух. Хлопці націлені на перемогу. Гарний настрій переплітається із хвилюванням. Завжди між ними була рівна боротьба. Ну, раз ми програвали, раз вони програвали. Ну, але так трималися достойно. Хвилювання, звісно, є. Настрій, як завжди, бойовий. Як то говориться, якщо не боїшся грати, то ти не готовий до гри. Нагадаємо, що чемпіонат України з регбі-7 буде відбуватись у три тури. Перший пройде у Києві 22 квітня, другий – у Львові 6 травня і третій – 20 травня у Києві. Зоряна Папка, Олексій Рапіта, новини спорту. А у Ризі триває особистий чемпіонат Європи із шахів серед жінок. Після 9 з 11 можливих турів Марія Мозичук посідає третє підсумкове місце. Лідирують у турнірі грузинка Нана Дзагнідзе та росіянка Олександра Гарячкіна. У бок шахісток по 7 очок. Анна Мозичук, маючи у своєму активі 6 очок, на 9 місці. Загалом у турнірі бере участь 144 шахістки, 10 з яких представляють Україну. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Вже традиційно підсумуємо спортивний тиждень завтра у програмі «Спортпанорама» о 18-й та у понеділок у футбольному огляді «ПАС» о 18-15. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тепла і світла у ваших серцях і домівках. Гарного вам вечора. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».